Я картинки знайшла. Мені здається, мені не треба коментувати цю обкладинку, вона чарівно коментує сама себе. Чого я тільки не чула про цю книгу? Зі Стівеном Кінгом в мене ці стосунки складалися набагато довше, до речі. Вітаю, пані та панове, і щось мені підказує, що повертатися до формату книжкових покупок за місяць було такою собі ідеєю, тому що сьогодні відео буде 21 книга, а для мене це, знаєте, вже якось забагато. Хоча насправді половина з цих придбань були спонтанними через те, що останнім часом і тенденція ця продовжується і зараз, і видавництва, і книжкові магазини стали надто якось щедро розкидуватися всякими акціями, знижками, від яких, перед якими дуже важко втриматися. Тож я набігла і за книгами, які я планувала купувати, і за книгами, які я планувала купувати, але не так швидко. І я для себе, як завжди, розбила все за тими підгрупами, як я, власне, їх і купувала. І давайте почнемо з видавництва, без якого, як я сподіваюся, більше не буде жодного відео з книжковими покупками, а саме я говорю про прекрасне видавництво «Віхола». І нарешті я дочекалася переведення обох книжок Ольги Дубчак про українську мову. Починаю вам показувати з, власне, першої книжки, і яка ж я щаслива, що вони пронумеровані, що мені не довелося бігти і шукати з чогось там починати, хоча я не впевнена, що є якась різниця. І перша книга – це «Чути українською у світі звуків і букв». І вона насправді в мене вже прочитана. Я думала собі між двома такими серйозними нонфікшенами взяти так на тиждень, приблизно зранку почитати щось більш легке, і прочитала її за два дні, тому що фізично не могла відірватися. Але спробую розповісти хоча б щось про неї іще, щоб щось мені залишилося на прочитане. І хоча в школі в мене ніколи з українською мовою проблем не виникало, я зрозуміла, що зараз пишу, розмовляю виключно на інтуїтивному рівні. І ця книга для мене стосувалася в першу чергу правильної вимови. Вона поділяється на два розділи. В першому йдеться про голосні звуки української мови, а в другому про приголосні. І я впевнена, що вона не розрахована на одноразове прочитання, тому що одноразово вам буде важко спинитися, щоб вчити якісь правила. Но вона написана, як я завжди, мені здається, кажу про книги Віхоли, в ще більш захопливому форматі, ніж деякі художні книги. Тож, вперше пробігтися очима, зрозуміти, за що можна чіплятися, а потім використовувати як настільну книгу і постійно до неї повертатися. І нагадувати, де правильно ставиться наголос, де треба казати «и», де треба казати та писати «і». І що найголовніше для мене, де можна допускати подвійний наголос, а де ні. І якщо перша книга стосувалася таких цеглинок, з яких будуються слова, стосувалася звуків та букв, то друга про слова, власне, вже і говоритиме. І вона вже більш серйозна за обсягом. Бачити українською або слово в мовній картині світу. І вона, здається, ще зі старих накладів, тому що тут є закладинка, яку можна буде відірвати і використовувати, тому що, наприклад, в «Чути українською» її вже немає. Я не знаю, чи є сенс мені зараз чимось доповнювати все, що я сказала про попередню книгу, тому що впевнена, що і цієї книги це все стосується також. Але мені здається неймовірно важливо, що в нас з'являються настільки сучасні, настільки легкі і настільки доступні в зрозумінні книги з української мови, що будь-яка людина в будь-якому настрої з будь-якою освітою може взяти і з задоволенням і з користю прочитати.
Наступна книжечка від Віхоли, на яку я зазиралася вже дуже довго, це «Пташина історія» Наталії Атамась. Сподіваюся, я правильно вимовляю його прізвище. І спочатку я дуже засмутилася, тому що в цій книзі нема жодних ілюстрацій. Тобто ти купуєш книгу про птахів, а картиночок птахів ти в книзі не бачиш. Проте тут є величезна кількість QR-кодів, за якими, як я зрозуміла, можна знайти відео про птахів. Але проблема в тому, що я зазвичай дуже лінива, і я, по-перше, коли сідаю читати, я намагаюся телефон якомога далі від себе тримати, тому що я буду не читати. І мені зайвий раз не хочеться відриватися від читання, щоб слово якесь погуглити, а тут ще відосик про птахів треба буде дивитися. Але ладно, майбутнє хоч якось має наставати. Взагалі ця книга ілюструє моє кохання до того, щоб знати про все потрошку. І чому б не дізнатися побільше про птахів, а дізнатися буде, що я картинки знайшла. Я тут така сижу незадовільна, а тут трішечки все ж таки є наприкінці. Тільки їх, щоб знайти, треба відкрити хіба що випадково, мабуть. А ще я не уявляю, наскільки треба обережно її читати, тому що вона майже фул біла. І щоб вона мала хоч скільки-то пристойний вигляд після прочитання, тому що обкладинки я не юзаю на книги, що читаю, а треба буде принаймні з собою нікуди не таскати, мабуть. І остання книга від Віхоли, яку я вам вже показувала кілька відео тому, це «Український шпіцберген» від Максима Безпалова. І це продовжуючи історію про те, що мені цікаво знати все про все. А ще тут обкладинка дуже красива. І насправді оця частина обкладинки, вона настільки проситься, щоб бути закладинкою, настільки вона от красиво оформлена, але ні. Просто от відкривати і там дивитися тільки на неї. Я насправді трохи знайома з таким неоднозначним статусом Шпіцбергена навіть на даний момент, але книга, по-перше, невелика, і, по-друге, коли сказали, що в неї дуже маленький наклад, я потім, як подивилася, там всього 200 примірників, і я встигла відхопити свій. Я сподіваюся, що автор зуміє занурити мене в цю тему, по-перше, з куди більш цікавого боку, і, по-друге, з куди більш фактичного боку, щоб дізнатися, власне, про місце України і українців в усій цій географічній історії. Завжди про Віхолу я говорю не надто багато, мені здається, тому що, по-перше, я про ці книги ще майже нічого не знаю, тому що от один раз почула, зацікавилася, купила. Тобто з художніми в мене частіше куди більша історія є, якась, чому я хотіла її придбати, як я про неї дізналася. Тут все набагато простіше, плюс це нонфікшн. Його поки не прочитаєш, тобі нема що про нього сказати, окрім як його анотацію. Тому, я думаю, ви пробачите, що ми так швидко підемо з вами далі. А далі в мене було невелике на 4 книги замовлення з Якабу, де компанія зібралася, ну, досить різноманітна. По-перше, нарешті я собі придбала першу частину трилогії Вільяма Гібсона «Нейромант». Показувала в попередніх книжкових покупках, коли набігала на видавництво Жупанського, його «Спалити хром», збірку оповідань, і тоді ж казала, що була впевнена, що «Нейромант» також буде у Жупанського, але він був від видавництва. Тому, щоб не розтягувати, вирішила собі придбати її окремо. І чула, що це надзвичайно важливо в не тільки в науковій фантастиці, а в підрозділі наукової фантастики, такому як кіберпанк, надзвичайно важлива річ і надзвичайно важливий письменник. З цікавого, я дуже здивувалася шрифту у цій книзі. Я насправді ніде ще, здається, такого не бачила і не впевнена, що його буде максимально зручно читати. От сподіваюсь, не забуду потім поділитися враженнями, тому що, не знаю як вам, мені особисто цікаво це буде. Перше, коли я отримала цю книгу, я трохи здивувалася з її обсягу, тому що я чомусь очікувала сторінок як мінімум 600 і як максимум, там, знаєте, 800 з чимось. Тому що кожен відгук, який я чула на цю книгу, він починався з того, що читалася книга довго, читалася книга досить непросто. І я так розумію, що тут ключове було саме оте от непросто, яке стосувалося зовсім не обсягу книги. І ще щось цікавого, що мене зовсім не здивувало, тут наводиться паралеля, що
що Вачовські надихалися саме нейромантом при створенні своєї матриці. І я, коли вперше дізнавалася про цю книгу, щось чула, саме порівняння з матрицею в мене чомусь в голові і спливали. Я дуже сподіваюся, що не просто так. Далі в мене письменниця, з якою я досить довго хотіла познайомитися, це Алі Сміт, і в мене її «Готель Світ». Насправді, я хотіла знайомитися з авторкою, з її тетралогією, там назви книг називаються «За порами року», і українською її не знайшла. А англійською брати, я так зрозуміла, там текст дуже такий чудернацький, дуже прикрашений, і взагалі це не мій рівень зовсім. Тому з того, що українською в авторки можна знайти, я цікавилася саме цією книгою. За анотацією, от знаєте, люблю, коли анотації майже нічого конкретного не говорять, і ти з одного боку починаєш собі дофантазовуєш те, чого потім в книзі не маєш, і я навіть не знаю, що гірше, анотації, які спойлерять, чи які отак от вводять в оману. Тут нам кажеться щось про дівчину, яка померла, але яка продовжує, знаєте, тинятися навколо своїх близьких і вирішувати якісь свої питання, страждати, її близькі продовжують страждати, щось має бути потойбічно-філософське, як я зрозуміла. Одразу аналогія в голові спливає з «Милими кістками» Еліс Сіболд, яка мені, до речі, не дуже сподобалася саме через те, що вона взялася за тему, яку в кінці так нормально і не розкрила. Я сподіваюся, я не впевнена, що тут буде та сама тема, але сподіваюся, що якщо авторка за неї візьметься, то розкриє вже краще. Але те, на що я точно сподіваюся, це на стиль Алі Сміт, довкола якого я чула стільки різноманітних просто відгуків від «О Боже, нащо взагалі це була авторка, це було жахливо», до «О Боже, як це було прекрасно». Цікаво, до якого клубу з цих доведеться долучитися мені. Наступна книга – це книга, яку я не могла просто не придбати, тому що це Джеймс Баллард, і тепер це його «Люди міленіуму». І знову та саме цікава ситуація з анотацією, за якою нічого не зрозуміло. А з того, що зрозуміло, можна зробити висновок, що це буде висотка, тільки вдвічі товстіша. Я от максимально не проти цього, тому що я от відсилаю вас на відео, де розповідаю, чому «Висотка» стала першою найкращою книгою мого 2022 року. І якщо тут буде щось принаймні схоже, а в анотації кажуть, що не просто схоже, а майже те саме, як середній клас повстає проти знов не зовсім зрозуміло чого, і як все знов зводиться ледве не в постапокаліпсис, я дуже сподіваюся все це тут мати і не знаю, як довго зможу протримати книжку в себе на полицях. Непрочитаною, я маю на увазі. Продовжуючи постапокаліптичну тематику, показую вам «Місто Боуган» Кевіна Баррі. Книга, яку Іра з каналу «Летюче книжкове імхо» згадувала, коли ми з нею обговорювали «Трейнспотінг», і сказала, що щось їй там десь нагадує оцю книгу. І я сказала: «Продано, дякую». І не скажу, що одразу, але пішла замовляти. Що цікаво, на обкладинці позаду є відгук Ірвіна Велша, але він, ну знаєте, такого складу, ніби це не зовсім Ірвін Велш писав. Ну, ви знаєте ці ситуації. Як вже згадувала, ми маємо постапокаліптичне суспільство, ми маємо 53 рік і Західну Ірландію, і, власне, місто Боуган. І, як я розумію, це буде щось в контркультурний такий бік, в бік чогось брудного, в бік чогось натуралістично-матюкливого, так можна сказати. Принаймні, на моїй бунтарській поличці вона вже посіла своє місце і чекає на прочитання.
А далі ми підемо по незапланованих покупках, тому що коли всі кинулися купувати книги з BookBox Sale, я зрозуміла, що, здається, мені теж треба. Взагалі, я пішла туди, тому що мені сказали, що там можна знайти книгу, яку я вам покажу трішки пізніше, і таким чином я повернулася звідти з 6 новими книжками, починаючи з Маріо П'юзо і його хрещений батько. Ніде, ні по руках, ніде не могла знайти цю книгу, а тут отак от вона мені одразу трапилася. Я тепер щаслива, що можу в будь-який момент сісти її прочитати. Я розповідала, не пам'ятаю вже де, тому розповім знову, що десь у березні, здається, вперше подивилася екранізацію, і, по-перше, наскільки я не очікувала, що мені сподобається, і, по-друге, мені тепер складно, тому що я книгу захотіла прочитати ще більше, тобто я тепер впевнена, що я хочу її прочитати. По-друге, я не знаю, наскільки книги і фільм схожі, але, враховуючи, що фільм був дуже яскравий по враженнях, враження ще не стерлися, і я не знаю, наскільки скоро мені захочеться до цих вражень повернутися. Тобто, а «Хрещений батько», наскільки я для себе розумію, це для мене такі запаси, ну, знаєте, навіть не на зиму, а кудись на наступний рік, я думаю, точно. Власна книга, з якою мій похід на BookBox почався, це «Амстердам» Ієна Мак'юїна. Знову згадую Ієна Мак'юїна і нічого не розповідаю про його книжки, але конкретно про цю я тільки нещодавно розповідала в відео про книги, які мені сподобалися не одразу. І через саме те, що вона мені не сподобалася одразу, а за своїм післясмаком, я впевнена, що точно захочу її перечитати. Насправді, бажання її перечитати в мене виникло приблизно в той момент, коли я її дочитала. От перегорнула останню сторінку. Коли дізналася, на що треба насправді було звертати увагу і на чому автор робив насправді акценти. І тепер нарешті вона українською в прекрасному, я чомусь в неймовірному просто захваті від оформлення Мак'юїна. І тепер з великим задоволенням я зможу її перечитати. До того ж, вона, ну, максимально крихітна, з величезними відступами і досить серйозним таким шрифтом. Це в першу чергу історія двох друзів, стосунки яких зводяться приблизно до отієї от Порошинки в «Чужому оці». І окрім цього, про ефтаназію. Мені здається, це все, що потрібно про цю книгу знати. Тому що вона і так маленька. Мабуть, хто замовляв на BookBox, знає, що в них не тільки позаду, а і спереду книжки йдуть отакі от жовтенькі наліпочки. Я насправді свої змогла відліпити майже без ушкоджень, але одна книжка в мене постраждала. Показую вам історію землі Роберта Гейзена. І якщо уважно придивитися, то саме оце от глянцеве покриття на планеті в мене трішечки постраждало, коли я відривала цю наліпку. Я була неймовірно щаслива, коли побачила, що ця книга є українською, тому що я продовжую по можливості буквально всі свої російськомовні нечитані екземпляри замінювати, і читані також. І вдалося замінити і цю, чому я просто невимовно радію, через те, що наклади давно закінчилися, книгу важко десь знайти, і це був один з перших моїх запитів, які я шукала взагалі на сайтах. Знову ця ситуація з нонфікшеном, коли от вам назва «Історія Землі від зіркового пилу до живої планети». Всі майже 4,5 мільярда років життя нашої планети, не на нашій планеті, у хронологічній послідовності. Що відбувалося, як відбувалося, коли відбувалося, ну, з тією достовірністю, з якою ми зараз можемо про щось таке говорити. Далі, нарешті, в мене є це неймовірне видання Мобі Діка від Книголаву в серії «Золота полиця». Її, насправді, можна відхопити ще й нову, але нова вона коштує стільки, що за книгу, яку ти вже читав,
тобі трішечки більше шкода такі гроші віддавати. А коли вона потримана і насправді вона в майже ідеальному стані, трішечки потерта отут. Але мені то не принципово, я безмежно щаслива, що можу поставити її собі на поличку і просто радіти, наскільки прекрасне видання класики в книголаву саме в цій серії, і наскільки шкода, що серію, наскільки я знаю, не будуть продовжувати, тому що чому? Єдине що, оце біль. Оце біль і в фізичному, і в моральному взагалі сенсі, тому що шрифт тут майже неможливий до прочитання. А особливо враховуючи, що це книга, в якій, знаєте, великий шрифт і швидке перегортування сторінок було єдиним, що може спонукати продовжувати читання, ну, особисто для мене це в хорошому сенсі, то тут вдвічі прикро мати такий шрифт. Кількість можливих карток в мене вже спливає, але сподіваюся, я зможу знов відіслати вас на відео з моєю улюбленою класикою, де освічуюся в коханні Мобі Діку в усіх просто можливих епітетах. І останні дві книги від BookBox – це ще одна авторка, з якою дуже давно хотіла познайомитися, але наклади закінчилися, книжки важко знайти. Показую разом дві одразу. Це Кейт Аткінсон і «В мене її життя за життям» та «Руїни Бога». Найцікавіше почалося, коли я спробувала дізнатися, яка з книг найперша. Тому що, наскільки я знаю, ці книги пов'язані чи героями, чи сюжетом. І коли позаду я полізла читати в анотації, то виявилося дещо дивне. Тому що на «Житті за життям» написано, що у цьому романі читач знову зустріне героїв, уже знайомих, із руїн Бога, а на руїнах Бога написано: «Руїни Бога разом зі своїм попередником «Життя за життям» є найкращими бла-бла». Тобто, я трошечки заплуталася. Але зрозуміло от що. «Життя за життям» було написано Аткінсон на 2 роки, здається, раніше за «Руїни Бога», але «Руїни Бога» наш формат видавав раніше за «Життя за життям». Десь так. Тепер трішки окремо, давайте секундочку поспостерігаємо мовчки за цією чудовою обкладинкою. Я в захваті просто від оформлення Кейт Аткінсон і сподіваюся, що і надалі зможу знайти її книжки, які виходили українською, тому що щось мені підказує, що мені авторка має сподобатися. Цієї книги надзвичайно мене зацікавила анотація, тому що вона розповідає про жінку, яка народжувалася декілька разів. Вона народжувалася майже в часи правління Гітлера, і кожного разу вона в його суспільстві, скажімо, займала максимально різні місця. Мала максимально різне ставлення до політики того часу і робила максимально протилежні вчинки. Це надзвичайно цікаво. І мені цікаво, як авторка зможе це втілити. Про руїни Бога і захопливість анотації я вже сказати не можу, тому що, по-перше, тут наліпка перекриває половину анотації. Тут я її вже здирати не наважилася, тому що мене нервів не вистачало. Цей роман авторка присвятила своєму братові, і він оповідатиме нам про в майбутньому поета, в минулому героїчного льотчика. І написано, що турботливого батька та дідуся, я так розумію, ми будемо разом спостерігати за всім повністю життям головного героя, який і на війні пережив. Зрозуміло, що немало чого, але і в подальшому житті, як написано, на нього чекали не менші проблеми. І останній блок книг – це книги, які я придбала в рамках останнього відео, того тижневого влогу. Більшу частину з них ви бачили, але дещо буде для вас, я думаю, новим також. По-перше, та сама акція 2+1 від видавництва «Старого Лева», де я також свої 3 книжечки придбала. По-перше, це «Похований велетень» Кадзуо Ішігура. Не люблю отак от заздалегідь будувати плани, але впевнено, що восени я не втримаюся і прочитаю цю книгу. Тому що восени мене завжди тягне на щось максимально дивне, максимально незвичне, а з усіх книжок Ішігуро, наскільки я знаю, це має бути щось максимально дивне.
чого я тільки не чула про цю книгу. І стосовно анотації, і стосовно вражень, я не занурювалася в анотацію конкретно цього видання, тому що мені цікаво хоч щось собі залишити, знаєте, тому що я знаю, що це середньовічна Англія, я знаю, що це, скоріш за все, магічний реалізм і щось дуже-дуже казкове. І на оцю от саме казковість я чула, як каміння прилітало в її бік, що це було дуже наївно, дуже солодко. З іншого боку, хтось навпаки це виставляв як перевагу книги, що це було дуже затишно, що це було навпаки дуже приємно. І мені здається, враження мають залежати від того, чи станеш ти порівнювати під час читання цю книгу з іншими творами Ішігуро. Тому що я стосовно її настрою чула максимально протилежне, тому що я взагалі від єдиного твору, який в автора читала, отримувала. Тому що «Не відпускай мене» був навпаки дуже серйозний, дуже меланхолійний, дуже такий трагічний, майже, я б сказала, а тут має бути щось максимально протилежне. Ще один просто такий цікавий момент, тут темно-синій шрифт замість чорного, це так дивно і незвично, але дуже-дуже красиво. Не могла не придбати хоча б одну книгу Ернеста Гемінгуея і дуже засмутилася насправді, що вона виявилася настільки тонесенькою. Це збірка оповідань автора. От зрозуміла, наскільки б мені не подобалися його романи, але коротка проза – це от найближчим часом саме те, що мені в нього хочеться. Тобто, коли в тебе немає сюжету, а в тебе є от просто максимальне буденне життя. Без висновків, без повчань, а просто от автор розповідає тобі історію. Це настільки затишно для мене. Мені настільки від них спокійно, від цих оповідань стає. Я насправді, коли ми робили підзйомки для цієї книги, встигла перше оповідання вже прочитати. Знову про мою нелюбов до планування наперед, але це план на осінь, ну, може, не номер один, але в першу трійку точно війде. І перше оповідання вже дуже влучно підпадало під назву взагалі всієї збірки, і мені дуже сподобалася фраза з анотації. Це історії невеликих перемог, а буденних поразок. От буквально в одній фразі теза, що я люблю коротку прозу Гемінгуея. І тепер вже автор, мені здається, без якого не буде моїх майже жодних книжкових покупок, Террі Пратчетт, звісно, це його піраміди. І хоча і я казала в попередньому відео, і видавництво «Старого Лева» тут на початку нам пише, що це роман поза циклами, то якщо, наприклад, подивитися в Вікіпедії, вона вам скаже, що це перший роман з циклу про божеств дискосвіту. Тобто, навіть якщо вважати це позацикловим романом, я б, скоріш, назвала його тоді позапідцикловим, якщо вже так. Тому що в будь-якому разі події книг Террі Пратчетта будуть стосуватися дискосвіту. Подобається воно вам чи ні? Зараз виявиться, що ні, мені буде соромно. Я насправді здивована, наскільки в мене швидко пішов Террі Пратчетт. Я не скажу, що прям швидко в читанні, тому що я на даний момент прочитала всього 3 книги, але я впевнена, що хочу читати надалі, що хочу читати все. І оцей от стан я зловила після 3 книг автора. Зі Стівеном Кінгом в мене ці стосунки складалися набагато довше, до речі. Далі книжечка, яку я придбала на одній з літературних подій з мого тижневого влогу, це Генрі Марш і його історії про життя, смерть та нейрохірургію. Книга, яку я вже читала, але вже казала, вона залишилася в мене в моїй кримській бібліотеці, і я придбала собі з задоволенням на полички український екземпляр. А тепер треба десь буде пошукати і другу частину. І насправді розмова, та, що проходила між Генрі Маршем та Юрієм Андруховичем, яку я вам шматочком на 5 секунд показувала там, вони трохи обмовлювалися, що у Генрі Марша можуть вийти й наступні книжки.
Продовжуючи тему нонфікшену, як називається «Протей буде»? Різні випадки з нейрохірургічної практики Генрі Марша. І маленький я здійснювала набіг на книгареньки. По-перше, це ви вже бачили, це Джуліан Барнс і його «Шум часу». Я майже спокусилася насправді на одну історію. Це, мабуть, моя улюблена книга поки що в автора, але побачила поруч книжку, яку я ще не читала, і віддала перевагу все ж їй. Давайте я, щоб не помилитися, зачитаю нотацію, до того ж вона дуже коротенька. Нова книжка Барнза про Радянський Союз і про композитора Дмитрія Шостаковича. Про життя у світлі влади, про життя і владу, і про те, що відчуваєш, коли твоїм життям розпоряджається влада. Як воно – бути офіційним композитором? Джуліан Барнз дає свою відповідь – стислу, але досить деталізовану, аби можна було зрозуміти. От стислу, але досить деталізовану – це от ідеально про Джуліана Барнза сказано, мені здається. І якщо до цього я читала в нього книги, ну, не історичні, по-перше, я читала в нього книги максимально про життя, про побут, про людей, про якісь ситуації в родині, то тут в нас вже історична постать, тут в нас вже має бути куди більш детальне дослідження. Але у Барнзі я не сумніваюся і впевнена, що якщо він поставив перед собою таку мету, він, скоріш за все, її досягне. Далі надто вразливих людей я попросила б відійти від екранів, тому що показую вам книгу Чака Паленіка «Прокляті». Мені здається, мені не треба коментувати цю обкладинку, вона чарівно коментує сама себе. Стосовно прізвища Чака, я бачила просто неймовірну кількість варіантів. Тут в нас два просто одразу, і Полагнюк, Вітанечка, і Паленік. В Вікіпедії, якщо подивитися, там буде варіант Поленік. Я не знаю, як правильно, мені здається, ніхто не знає, як правильно. Я, якщо дозволити, за звичкою буду обзивати його Паленіком. Вкотре дякую Ірі з каналу Imagination, яка підказала, що у Львові у фізичній книгарні Фоліо можна знайти ще залишки паленіківських творів, які виходили вже дуже-дуже давно, а ще й по дуже серйозним цінам. Я цю книгу взяла за 30 гривень. Ну, серйозно, якщо б за неї просили більше, тут вам треба доплачувати за те, що ви на своїх полицях книгу з такою обкладинкою тримаєте? Ладно. Я не скажу, що в мене надто файні стосунки з Чаком Паленіком, але в мене інколи буває от саме той настрій, коли хочеться його книжок. В мене приблизно те саме інколи трапляється з Нілом Гейманом. Мені здається, в Паленіка я читала чи 3, чи 4 книжки, скоріш за все 3. І бійцівський клуб поки що на першому місці для мене, а інше було, от знаєте, те саме трішки з іншим сюжетом. Тому що всюди з майже одними тими самими прийомами Паленік обігрує оцю от тему надмірного споживання, тему, от болючі всі теми для суспільства кінця 90-х. Тут, до речі, книга написана вже в 2016-му? 2011-му, тобто, може бути, проблеми змінилися, а може і ні. І остання книга нарешті, тому що в мене насправді вже голос сідає, це Франсуа Рабле і його Гаргандюа і Пантагрюель. Соромно мені, тому що насправді я про цю книгу дізналася, коли пішла гуглити, чому така назва в чорної діри в Інтерстелері. Хоча тут написано, що це шкільна бібліотека, я так розумію, що твір має бути в шкільній програмі, але не впевнена, що в нас він був. І шкода мені, що я одразу на підзаголовок «Шкільна бібліотека» не звернула уваги, тому що потім позаду побачила таку фразу, як «скорочений переказ з французькою». Я розумію, що оцей от обсяг також мав звернути мою увагу, тому що мені пам'яталося, що твір цей набагато більший. З одного боку, я тепер думаю, чи не пошукати мені великий твір. З іншого боку, я думаю, чи настільки я відчайдушна. Просто єдине, через що в мене такий трішечки закрадається сумнів, це те, що книга написана в 1530 якомусь там році. Ну, тобто я маю здогадки, як вона має бути написана. Важкувато.
Я думаю, ви вибачте, що я не буду це піднімати, а просто от поставила поряд з собою. Воно і так виглядає надзвичайно привабливо, як мені здається. Тож, друзі, я сподіваюся, там вийшло не надто довго. І, звісно, як завжди, чекаю на вас у коментарях стосовно того, що ви цікавезного і дуже-дуже бажаного нарешті придбали собі у липні і що читали з книг, які я вам сьогодні показувала. А ми з вами, друзі, продовжуємо триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І все обов'язково буде. Україна!